swear to God, if I ever see the sun. Не 15, 16, 15, 16, а 17, 18, 19, 20. Хава! Я не знав, що завтра буде і вообще ніч не знав. Кручуся в місті з планету та й сиджу на одному місці. У цьому місці, що похоже на село. На парусі на